Брав хабар чи не брав? На захист Георгія Кривенка, директора міської спортивної школи, якого підозрюють у хабарі, стали його колеги. Нагадаю, 12 травня працівники Служби безпеки України затримали чоловіка. За офіційними даними, директор школи налагодив систему вимагання хабарів через підлеглих тренерів. Вони, у свою чергу, збирали гроші з батьків. У разі відмови тренерам погрожували звільненням. Утім, колеги підозрюваного все заперечують. Мое личное мнение. Я в это не верю, что он там, что он брал деньги с тренеров. Это я знаю, я выступаю в роли и тренера сейчас. Это первое. Во-вторых, о давлении, о каком-то давлении на тренеров, чтобы они должны были что-то там приносить. Ну это вообще, ну это абсурд. Это чистейший абсурд. Мы сейчас стоим на базе, которая кругом бегом порядка 5 миллионов гривен. И не камень в сторону государства, но здесь ни копейки денег нет государственных. Как может человек, который расположен к каким-то вот этим к взяткам, вот такие вещи строить? Крім того, тренери відзначають, що усі кошти, які отримує школа від батьків, це матеріальна допомога для розвитку спортивної інфраструктури, яка, за їхніми словами, значно покращилась за часи Георгія Кривенка. На моих, допустим, глазах была произведена реконструкция конкретно нашего стадиона на Слободке спортивного комплекса. Плюс мы своими силами сделали там модернизацию, там освещение, раздевалки и так далее. То есть, ну, средствами школы, скажем так, и родителей. Все эти средства, они по-любому будут откуда-то браться. Ну, сейчас такая система у нас, что ну, не способно государство полностью за бюджетные средства обеспечить всех людей местами их увлечений. Колеги Георгія Кривенка в один голос кажуть, що директор не хабарник та спростовують офіційно висунуті йому підозри. На самого ж директора чекає обрання запобіжного заходу. Це може бути й тримання під вартою.